117 прилучан на сьогодні мають підтверджений діагноз коронавірусна хвороба і перебувають на амбулаторному лікуванні вдома під наглядом сімейних лікарів, повідомляють в Прилуцькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги і зазначають, що кількість ковідних хворих невпинно зростає. Якщо ми попередні тижні ми мали таке незначне збільшення, то ми от станом на понеділок ми зареєстрували 4 числа 33 нових особи з підтвердженим коронавірусною інфекцією. Нагадаємо, на минулий понеділок, 27 вересня, на амбулаторному лікуванні з COVID-19 перебувало 90 прилучан. В той час, коли кількість хворих зростає, кількість бажаючих щепитися від коронавірусної інфекції щотижня зменшується, зазначає Людмила Слободенюк. За весь час вакцинальної кампанії зроблено 15853 щеплення. З них двома дозами зроблено 7632. І за минулий тиждень, з 27.09 по 3.10.2021 року, ми зробили 735 щеплень. З них 391 особа – це двома дозами вакцинована. Хочу сказати, що значно зменшилась кількість вакцинованих за тиждень згідно моніторингу того, якого ми проводимо. Ми вже третій тиждень поспіль не щеплюємо по 1000. Раніше ми щеплювали по 1700, по 1200, по 1300 чоловік за тиждень, з понеділка по неділю включно. То три тижні поспіль ми щеплюємо 700, 538 позаминулий і минулий 735 осіб. Наразі пункти щеплення, що діють при кожній із семи амбулаторій загальної практики сімейної медицини Прилук, у достатній кількості мають кілька вакцин. Вакцину AstraZeneca, Італія і Нейміген, це Нідерланди. Досить гарна вакцина AstraZeneca. Чого нею так нехтує населення наше, я не знаю. Я щеплена AstraZeneca-ю, можу сказати, що досить гарна вакцина. Ми маємо коронавак на другу дозу, ревакцинуємо. Сьогодні машина в нас поїхала в область, ми отримуємо понад 120 доз комірнаті від Pfizer, але там більша частина піде на ревакцинацію. На першу дозу буде значно менша половина цієї вакцини. Тобто вакцини достатньо, вакцина є в наявності, можна щепитись, тому щеплюємося і дотримуємося всіх заходів, які прописує постанова. Мова йде про протиепідемічні заходи, основні з яких – обов'язкове дотримання маскового режиму в громадських місцях, соціальної дистанції та уникнення місць масового скупчення людей.